високоповажний староста Гени Кулякова, високоповажна голова міни пані Ружа, Шановні Панство, вітам сердечно. Дякую за велику честь бути запрошеним від Долинської делегації на вашому святі, присвяченому 20-річчі створення Опольського повіту. Дуже дякую за таке вшанування, бути запрошеним тут, на створення повіту. Радий вас вітати від української делегації. Jestem rady przywitać od ukraińskiej delegacji. Pobożaty wam dobrobytu i procwitania. Życzę dobrobytu i rozkwitnięcia. Miru w duszy. Pokoju w duszy. Miru w rodzinach. Pokoju w rodzinach. Miru w державі. I pokoju w państwu. Panie starostwie, chciałbym wam podziękować.